Всі стратегічні такі, вони всі пішли у Укрзалізниці. То кажу, то потужності ВМС то проблеми на ОДНР, потужності за аеропортом збереглися, підключені. Ви знаправлялися на ОДНР, але я пропоную зустрітися тоді вам, що цю інформацію 21 числа мати чітку. То чи є потужність, чи немає потужності, чи це треба стати новий трансформатор? Та ні, там потужності. Ні, то давайте ми отримаємо чітку відповідь, що ми там дали офіційну відповідь. За аеропортом, яка була планова потужність кіловат, і на сьогоднішній день, чи вона в силі, і що потрібно для того, щоб її відновити? Добре. Ну, навіть бо, тому, що там, та сама, що ви кажете, сонячна електроенергія, ми маємо розуміти, чи ми поміщаємо в силі потужність, звичайно. Дайте нам на п'ятницю відчуття. На п'ятницю? Або на завтра, або на п'ятницю. Коли ви відчуваєте? Члени комісії і робочої групи, нам потрібно все-таки якби дійти спільної згоди, чи ми паралельно працюємо по всіх трьох там варіантах, да, чи там скільки, чи чотири варіанти буде пропозицій для розгляду депутатів, в тому числі концесійні якби умови. Ми записували розробку проекту договору і концесійних умов. Договір є типовий, який затверджений постановою Кабінету міністрів, а концесійні умови ми не можемо самі сформувати без техніко-економічного обґрунтування. Тобто договір є, він не складовий, він нормативно закріплений. Тобто тих 125 тисяч у нас передбачено програми для залучення спеціаліста, який нам Київ готовий надати, він має сформувати техніко-економічне це обґрунтування, яке ляже в основу тоді концесійних умов. Це і нам потрібно техніко-економічне обґрунтування, воно в будь-якому випадку нам потрібне, тому що це той документ, який буде з печатками, який розроблять відповідні фахівці відповідного профілю, і то буде авторитетним документом. То не буде якийсь дилетантський підхід і якісь речі, які ми на свій розсуд будемо сформулюємо. Для цього потрібно вже сьогодні написати звернення щодо фінансування, виділення коштів при перегляді бюджету під цю програму. Програма якби прийнята, кошти не виділялися, але раз ми вважаємо цю роботу потрібною, значить, треба звернутися на фінансування. Є якісь заперечення стосовно цього? Немає, так? Тобто ми погоджуємося і рекомендуємо це звернення зробити для такої роботи. Далі. Все-таки пропозиції щодо енергоефективного використання майна та території аеропорту. У нас таке ще було записано. Неоніло Вячеславе, в зв'язку з тим, що не можемо з сільським покаша визначитися, яку нам необхідну потужність тепла для наших приміщень, і що буде, ми визначимося і тоді внесемо в нашу обласну програму енергоефективності. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, в якій стадії розрахунки по видатках на відновлення приміщень? Є розрахунки, вони проведені, він же надасть. Вони в нього є, знаєте, що його нема. Я думаю, що на 20 число, коли був 21, то в нас ми ці всі, вони, я думаю, що вони завтра, просто завтра ці розрахунки сільські надасть. Ну, ви якби координатор взагалі цього процесу у нас. Тому, будь ласка, якщо є якісь матеріали, які повинні були зроблені, вони мають бути у вас сконцентровані, і ви маєте мати
інформацію взагалі по кожному. Сьогодні мали подати, наскільки я пам'ятаю, мали подати інформацію щодо будівництва стоянки. Так, і будівель, от якщо... Він зробив розрахунки, і ото виносили пропозицію, він перерахував, і воно на 4,5 до 5 мільйонів менше виходить, що там не зробив. Валерій Ростиславович, ну нема нас сьогодні. Все, я зрозумів. Розумієте? Немає предмету для розмови. Ну, якщо ми на 21 число, на наступне засідання, буде, будь ласка, щоб всі ті люди, які нам потрібні, фахівці, вони були присутні, і якби ми спільно тут могли обговорити ці питання. Так от воно і є. Це перевірити умови відновлення складу паливно-мастильних матеріалів. Є якась інформація? Де? Складу паливно-мастильних матеріалів взагалі немає. Було два, і його повирізані з даним металолом, ні одного складу немає на території. Ні лабораторії, ні служби, ні резервуару немає. А на куди аеропорту? Було дві. Було компанія до ОСМ, було аеропорта. І була лабораторія, ОСМ, лаборатор, все. Тобто все було сертифіковано. І були паливозаправники і автоцистерни, які з залізничних цистерн топливо доставляли на ОСМ, компанії. Тож всі забрали. Останні забрали мотор. Військова служба правопорядку, останній паливозаправник забрали. Зараз ні одного паливозаправника немає на території аеропорту. Ви пропрацьовували сільське питання щодо відновлення технологічно необхідного такого об'єкту? Ні, скільки це потребує? Не проробляли. Чому? Ми говоримо про злітно-посадкову, ми говоримо про результати, які ми будемо мати від відновлення аеропорта, а там немає от того, що, без чого не полетить нічого. Да, технологічного процесу не витримано, і ви навіть це, за це не питаєте. Це стосується аеродромної служби. Там можна бути... Я вибачаюся, але на це паливно-мастильні матеріали, сам склад паливно-мастильних матеріалів, як служба в аеропорту, вона не є обов'язковою зараз. Там може бути заправка з паливного заправщика. Договір заключається і не заправка. Тобто на комерційних умовах це не є зараз. А транспорт є відповідний, спецтранспорт? Транспорту нема вже. Остання машина пішла в автобус. Заправщика ні? Ні, бо заправка у нас зараз заправка вже по Хмельницькому вже почала діяти. Тобто дотворює автотранспорт заправляється з автомобілів. Спеціальні є автомобілі, де, це комерційна вже складова. Тобто це не є на сьогоднішній день проблемою, так? Розрахунки по покриттю стоянки автомобільного вантажного транспорту, в залежності від виду покриття. Цього немає, так? На наступне засідання. Це вже підмітниця, так? Це вже підмітниця. Ні, підмітниця. Ми на минулій комісії говорили, що буде попередній фінансовий дохід від митниці. Якщо двоцільове використання ми використовуємо аеропорт плюс митниця, то ми мали порахувати, скільки буде давати митниця, скільки витрат на те, щоб її туди перевезти. То я ж кажу, на сьогоднішній день дохід орієнтований, порахований в нас є, а витрат на будівництво у нас немає. Це, в принципі, у нас було записано, але не пропрацьовано. Тому, Валерій Ростиславович, візьміть, будь ласка, ці питання на контроль, щоб все-таки ми до 21 числа мали вже повністю інформацію, яка була озвучена в роботу на минулому засіданні. Давайте тоді, Пилипович. Ви поінформуйте про останній виїзд голови, чому ми сьогодні з вами зібралися попередньо для того, щоб якби зрозуміти напрацювання, яке ми маємо. Михайло Васильович вийде з відпустки і він, я переконана, що 21 числа він буде присутній і ми маємо вже якби його присутності мати. Якесь цілісне бачення в цьому питанні. Тому що ви там
теж додатково ще бачили, які напрацювання, можливо, є якісь побажання до робочої групи? Ну, виїхали ми просто, що спонукали вже чисто під ремонт з літньої смуги, ну, де вже знали, що в нас є військові, які можуть допомогти в цьому. Сільського покликали, де сільський просто вже дефектовишний акт попередній, який робив він там в 12-му році під той ремонт, щоб для того, щоб він оновив його. Виїжджали на метеостанцію, метеопункт, який знаходиться до цього часу в аеропорту, будівлі аеропорту, де здається в оренду. Трошки там є питання на рахунок ремонту. Сама метеостанція, яка обслуговує умовно місто для місто МНС, то в належному стані, а метеостанція, яка для обслуговування аеропорта, вона пов'язана в одній будівлі, там трошки затікає криша, де я думаю, що це ми зробимо. Ну і в більшості ми хотіли, так як Валерій Остислав вже сказав, те, що трошки обкосити, можливо, і вирізати дикорослі рослини, які не є на балансі в аеропорту, для того, щоб трошки привести, щоб комусь можна показати і самим подивитися на все. Так, хоча я хочу не ремарку додати, як працівники наші, ті, що відповідають за гідромедний центр, все-таки запевнено, що те обладнання, яке сьогодні ще не є, дає нам сьогодні можливість піднімати і садити літак, хоча б в одному напрямку, але це ми можемо сьогодні робити. Воно багато йде спекуляцій, що там вивезли, так, вивезли, так, але принаймні це можемо робити. І прохання єдине, знаєте, я би хотів би на превеликий жаль, щоб наша тематика, вона була не політична, була економічна, так, як ви говорили. Стали, розрахували, пішли. Щоб ми не робили ніяких заяв, щоб ми не робили ніяких і не спонукали до якихось там думок, до якихось висказань. Тому що стільки зараз йде всяких політичних заяв, я думаю, що ми спільно це все зробимо. Конкретно, як ви кажете, ви дуже розумієте. Є, розписали, пішли тільки. Прохання, щоб Віктор Іванович трошки підключався до цього моменту. Я, чесно вам скажу, я сам не встигаю. Славович, я просто вам повідомляю, що сьогодні обласною радою буде оголошено конкурс на заміщення вакантної посади, тому що контракт закінчився у нас з директором. Тому в найближчий час, я сподіваюся, що ми будемо слухати тих людей, які будуть претендувати на посаду директора, і ми визначимося вже тоді спільно з тою людиною, яка буде насправді вести це питання до, будемо говорити, позитивного результату. Валерій Олександрович, будь ласка, ви просили слово. Я в робочій групі визначення не мав участь. Виходячи з сьогоднішньої інформації, якби для себе виводував таких три напрямки, до чого ми йдемо. Це ми перший напрямок шукаємо інвестора, другий відновлення роботи своїми силами по третьому класу. І третій напрямок це концесія. Так я розумію, так? Перший своїми силами. Яка різниця? Друге, можна переставити. Можна переставити їх місцями, як завгодно. Головне, щоб якісь напрямки спрацював. Техніко-економічне обґрунтування необхідно для всіх трьох напрямків. Коли воно буде положено в робочій групі? 125 тисяч і за 2 неділі зробити кошти економічного обґрунтування. Тоді давайте вибудовувати якісь терміни, дати по цьому напрямку. Тому що воно потрібно для всіх трьох напрямків. Друге, презентація. Коли буде готова? Розумієте, без техніко-економічного обґрунтування ми не можемо зробити презентацію. Щоб це знову получилася програма, не програма. Тому ми в березні місяці розробили програму фінансової підтримки. І там ми передбачали цих 125 тисяч. Ну, прийняли програму. Програму прийняли, гроші не виділили.
Зараз чекаємо гроші. Ну ніхто з Києва, ми їм показували Києвом програму і гроші. Вони кажуть, перераховуйте гроші, ми приїжджаємо робити. Але є якесь напрацювання, кому перераховувати? Є, ми їздили в Київ разом всі з Уліточну зону. Далі. Так. Далі. Комерційна інфраструктура. Тут про що ми говоримо? Є поки досягнуто і консистенційних умов там, чи для інвестора інформаційних, тільки одна комерційна структура є розрахунок. Ні, є ще сонячні. Я просто не роздрукував. Давайте так, щоб цей пакет документів теж був представлений робочій групі. Вся, не тільки сонячні, є стоянки. Сонячні не створюють робочі групи, створюють сонячні поки. Тобто, та комерційна інфраструктура в вигляді невеличких таких фінансових... Ми за 49% за кожному ділянку і так. Дозвольте, я закінчу. Щоб вигляді, хай це буде фінансових результатів, невеличких бізнес-планів, щоб вона була долучена і потім вона буде формулюватися в пропозиції інвестиційних. Вона буде формулюватися в консенсійних цих пропозицій. Тобто давайте ми теж це якось визначимо, що ми можемо там додатково зацікавити і зробити, і в тому числі і для відновлення роботи, щоб були якісь прибутки для свого підприємства. Наступне. Сертифікація. Що для цього потрібно? Які умови? По третьому класу. Це йде в розділ відновлення своїми силами. Можемо і дати в пропозиції для інвестора, що можемо провести цю сертифікацію. Чи не можемо провести цю сертифікацію? Розумієте? Якщо не можемо, то ми в інвестиційних умовах це вказує, що ми не можемо провести. Тому що ми не можемо то-то. І останнє – це концесійні умови, вони вже випливають з цього-всього, для того, щоб ми могли опублікувати, могли викинути на виставити на відповідні сайти і рухати цього напрямку. Але все одно набирати базу даних, оці, що у вас є попередні концесійні, хто зацікавився концесією, от, з ними теж проводити переговори, які їхні бачення, які умови, і вже зараз говорити з ними про щось на перспективу, розумієте, щоб їх зацікавити. Тому що ну, ми так не зрухаємо з місця даного уроду. І будемо далі. Я вже не говорю про водопостачання, водовідведення, щоб ми могли розробити своїми силами, подивитися ці системи. Хотів би такий от акт зробити, невеличку комісію. Є ж у нас відповідні якісь служби, напевно, що в обласній адміністрації, які могли би задіяти там водоканали і інші. Невеличку таку комісію, яка би обслідувала ці мережі і нам хоча б, знову ж таки, як результат, якийсь має бути акт до робочого документу. Тому ми все на пальці говоримо на словах, а як результат ми маємо бути фінансовий результат для митниці. Більше нічого не бачить. Займається розрахунки, не бачить, що потрібно. Ми ж говорили на минулій комісії, щоб подивитися економічний результат. Тобто треба було робити чи не треба було робити. У мене є одне питання, я би хотів би підняти питання все-таки за діяльність рік роботи аеропорту. Скільки чоловік вас зараз на роботі рахується? А сидіть, давайте не вставайте. Так я не буду стоять, я побачаюся, я не сюди привикли. Скільки чоловік? Чи чоловік зараз? Хто це саме? От які директор, начальник служби перевозок, інший відділ кадрів, сумісно, заступник з авіаційної безпеки, завгоз і охоронець. І бухгалтер, побачити, і бухгалтер. Один охоронець? Так, да, один охоронець. Що, він там сидить сутками? Ні, 8 часов відробив. Ну дивіться, даже не 8, він 12 років, 12. Чекай, директор один, начальник да. Служби перевозок 2. Ну і він же відділ кадрів. Завгоз 3. Так? Це по одній особі? Так, так, так. Охоронець один, два? Один. Один і ще? І за авіаційну безпеку. Тобто? Заступник за авіаційну безпеку. Це 5 чоловік. Тобто ти 6. Я був завжди. Безпеку. Значить 5. 5 чоловік. Це я прошив 6, мені не дали 6. Просто що охоронець не дали. Що за вони робили? Куди вони ходили на роботу? Окрім охоронця, зрозуміло. Іде постійно у нас куча запитів. Харкави нас 6 разів перевіряв цьому. Це могли тільки ви підписатися? Ні. 6 разів перевіряв у нас СБУ, прокуратура, міліція, поліція, 2 рази. Скажіть, я задав чітке питання. Куди вони ходять на роботу? Де в них робоче місце?
Робоче місце. Значить, було півроку ми орендували безкоштовно в готелі «Енеїда» кімнату. Потім нас звідси вивели. То орендували чи безкоштовно? По договоренності було між обласною радою і керівництвом університету. Нам давали безкоштовно, тоді сказали, безкоштовно не буде платити. Скільки в тій кімнаті по робочому місці? Три робочих місця. Директор, бухгалтер і відділ кадрів. Бухгалтера вас не було? Не було. Бухгалтер все-таки є. Якщо бухгалтер, це бухгалтер що? Бухгалтер ще не тільки, на що я обіцяю. Який у вас фонд оплати місячний? Річний 300 тисяч, місячний нерухомий. 300 тисяч – 32 – це без нарахування. Шлучною виконується. У мене пропозиція є. 300 тисяч фонд оплати праці ми виділяємо вже не перший раз. Я пропоную на сьогоднішній день оставити охоронця, так як конкурсу немає, ще буде оголошуватись, оставити одного-двох охоронців взяти на роботу і на тому поки закрити питання. І укласти договір на здання фінансової звітності на людину. Тому що 300 тисяч виділяти кожен рік із року в рік, я не бачу потреби. Нічого за рік не зробилося взагалі, робочих місць нема, куди люди ходили на роботу не зрозуміло, тільки рахувалися. Дивіться ще що. Я перепрошую, а ви 1 серпня мали змінити штатний розпис, де не мати заступників, завкадрами, де мали бути розпис. Я за 3 міняв, переписував цей штатний. Де мали з 1 серпня у вас мав бути новий штатний розпис. Його ж не донесли до обласної ради, де мало бути 3 охоронці. У вас дуже багато чи директорів. То чого ж багато? Де директор? Бабочкін хто? Бабочкін і служби перевозки. Я пропоную на 21 число, щоб нам подали повністю за рік вашої роботи. Дивіться, який обсяг роботи, за який ви нічого не знаєте. В аеропорту в об'єднану треба було 650 чоловік. І зараз ці всі пенсіонери, які лишилися в аеропорту, кожний через день приходять в пенсію відновити. Ви свою роботу, я думаю, ви маєте, і ви прийдете відсвятуєте. Але давайте нам штатні розписи для того, щоб ми бачили фінанси, які потратили. І зараз програму включили їх на витрати, що їх треба відшкодувати. Давайте ви їх, ці штатні розписи, всі подайте з розрахунком. Плюс то, скільки люди ходили на роботу і куди вони ходили. Тобто, щоб ми бачили, наскільки це ці подавані ходили на роботу. Садович повинні бути. Садович повинні бути, однозначно. А де ви зараз? Справа в тому, зараз офісу в нас немає. В аеропорту немає ні електрики, ні води, нічого. Де ви зараз? Ми зараз сидимось в коридорі єдиного замовника. В коридорі дали нам шкаф, і можна в комнату заходити працювати. Бо там є 220 вольт, і це саме. Нема ні принтера, ні комп'ютера, безплатно. Безплатно шкафу такі дали нам в коридорі, ми там всі свідки зложили, всі документи. У мене є пропозиція оставити охоронців, якщо в когось є друга пропозиція, давайте. Поки нічого не зроблено, ні відмовлено. Я пропоную 3 охоронці, керівник. Справа в тому, що багато заходів со всіх служб. І зараз ці контролюючі послуги служб. Є, що підписувався. І радіація, і екологія, і бомбардування, і прокуратура, і міліція. Запити йдуть, і перевірки. Ну, щоб вони взагалі до завтра подали новий штатний розпис. Вони мали зробити це з 1 серпня. Я підтримую цю пропозицію. Це було червня, то перше. Якраз на 2 місяці було на скорочення людей або переведення їх в охоронці. Наречка, що ви кажете? Так, я погоджуюсь. Ну, діло в тому, що штатний розпис, який подається цим підприємством, він складається, по-моєму, з 36 осіб, так? Це на випадок, як вони 36 будуть там завтра чи через рік запрацюють, то така структура вибудовується з 36. Ну, фактично там, ну як, викинули оцих 6-5 чоловік, посів 6 далеке. Ці, що зараз тут працюють, а ці 36, це якщо піде, значить, розвиток. Це щоб ми просто знали, яка структура повинна бути, щоб якщо піде динаміка, щоб ми готували цих фахівців. Не візьмеш з вулиці і завтра. Вони мають бути, звичайно, в резерві ці фахівці на випадок, але питання в тому, що люди мігрірують на сьогоднішній день досить. Шукають роботу за кордоном. Я не впевнений, що коли через рік, два, три, коли той аеропорт буде працювати, чи ці люди ще взагалі зможуть навіть вийти на роботу. Ну, то буде не до нештати, а перспектива штатного бізнесу. А за годину можна зміни здійснити. Я пропоную на завтра вам подати заступника. Звідні
цей штатний розпис і також календарний план, коли люди ходили на роботу. Бухгалтерські документи, дайте, коли люди ходили, за який час, бо зараз питання стояло на сесії. Чому ніхто не хотів підтримувати цю програму? Мало хто. Із-за того, що знову у нас ставлять питання, що давайте от виділимо гроші для роботи. Що за рік зробили? Нічого. Тому така робота взагалі, я рахую, не потрібна. Тобто ми не маємо ніякого ні фінансового результату, ні фінансової зробленості навіть. Займалися охороною об'єктом і... А виконують обов'язки охорони — це заступники і завгост. І я чим витримую? Ще раз, виконують обов'язки охорони — це заступник, це тобто прізвище? Рядебурський Ігор Константинович. А завгост — це хто? Це ж він, Рядебурський Ігор Константинович. То він заступник чи не завгост? Він завгост. Ну, якщо ж помічник, помічник мені завгост. А що заступник ваш не виконував? Це ж прямо документ, щоб ми бачили. Це передавання спорожнього. Я туди під'їжджав взагалі. Ну, хватає роботи без охорони. Закон впевнений так само. Вітаю, запишіть, будь ласка, всі пропозиції на завтра. Повністю інформація. У мене є пропозиція для того, щоб не було лишніх витрат. Укласти угоду з якоюсь аудиторською фірмою, яка буде здавати звітність фінансового року. Ця сума на сьогоднішній день може становити в районі 1500 гривень плюс-мінус за те, що будуть здавати звітність. Ніякої діяльності все одно не ведеться. Це нульова звітність. Правильно чи ні? Чи може у вас якась ведеться? Я такі варіанти розглядав ще, коли спочатку приступив до обов'язку. Там порядка трьох тисяч. Що трьох тисяч? Ну вони будуть давати тільки звітність. Порядка трьох тисяч чого, скажімо? Бере фірма в місяць за це. А у гіперській фірми за таку фірму, як ваша, візьме 1500, у вас немає ніякого. А хто буде 650 пенсіонерів обслугувати? Через день довідки давати, що він тут працював з такого числа, що в нього така зарплата існує. Передайте на пенсійний фонд і буде здавати. Слухайте, то може провести реорганізацію фінансового аеропорту, та й вже завершити з цими боргами, які в нас є. Давайте реорганізацію проведемо і ці кости обрубаємо, тому що ми так ніколи не вивіземо. Кожен рік 300 тисяч з'являється з повітря. Вони мають право, комунальне підприємство має все одно право. І те, що вони службою надавали місію і визначили рекомендації, які ми маємо виправити в КП аеропорту, там одним із питань головним було призначення я вам так скажу, призначення витрат на сьогоднішній день можна укласти. Штат призначення. Та ні, ну то вони знайшли дуже багато. Не ув'язували. Це така, звісно, аудиторська служба не скаже, що найміть собі окремо незалежного аудиту, або передайте інші розробки. Дайте ми 10 тисяч зарплати, хай у вас веде. Тож можна сказати. А щось справді ви зауважили з того, що фірма аудит вам написав? Ну так, бухгалтерська вже багато місяць працює, вона нас поводить, але електронно. То з електронного перевели письмові такі. А що, бумажного не було, тільки було електронно? Ну, бо бумажного не в тій кількості, що там ці журнали всі. Це все? Ну, там вони вказали, які... А зауважувати, які вам на приписи подавали, то є понадходження подібно? Ну, приписи підприємства не працюють, то, звісно, можна що хочеш там написати. То скажіть, то все-таки ми на минулій комісії розглядали, що у вас не були обліковані доходи на підприємство, але стоянка тих зберігальних тих і таких доходів. На сьогоднішній день ви заробили за рік. Скільки не заробили, а надходжували? Скільки було? Ну, це торгувати раз, я зараз так. Ви не володієте інформацією на орієнтовно? Ні, по квітень розрахувалися. З квітня директор універсала звільнились, призначили нового, той навіть. То скільки, ви пам'ятаєте, яка сума була вже? За рік. Я ж вам колись доповідав, порядка 14 тисяч. Тобто за рік надійшло? Місяць 1500. Це за 16 рік. У вас цього року кошти надходили? Надходили, на квітень місяць, за стоянку. У вас договорів ж немає? Є, там у договорі написано, що якщо не подовжений, він пролонговується. Тобто в 17 році у вас 14 тисяч надійшло? Так.
А в этом самом 16-му, то есть 17-му, вот по квітень місяць розрахувалися. А далі вони не літають зараз, попит. Це ви сказали за універсал армії. Так, за універсал армії. А інших не можна знайти. От этот, це на третій. Нема, немає ні по адресу, ми вже в суд звертались. Не можна знайти. Інші фізичні особи міста Хмельницького. Які навіть цього року придбали літака, у вас будуть нас. Вони через універсал армії, вони ці сертифікати, універсал армії за них просто. Вони платять за них. Я ж вам, пам'ятаєте, я вам говорив, скільки у вас є літаків всього, а скільки у вас в договорі, скільки у вас авіалітаків, у вас літаки ж не сходяться. У вас є приватні літаки. Ті, що на крилі літають, їх 5 літаків, і в тому числі приватні там є. І універсал армії взяли їх свій сертифікат, щоб і платить там за них. Давайте так, ми всі знаємо прекрасно, що толку в цьому підприємстві немає і не буде, поки не прийде нормальний керівник, який буде сам себе озадачувати на виконання тих чи інших поетапних завдань. Для того, щоб і робота робилася, і, власне кажучи, ми досягли того результату, до якого прагнемо. Тому на сьогоднішній день тимчасове виконання обов'язків ще на місяць до переходу Михайла Васильовича я продовжила термін цьому директору. Далі ми оголошуємо конкурс, і за результатами конкурсу я сподіваюся, що знайдеться та людина, яка візьме в руки цю справу і доведе її до нормального результату. Давайте, хто ще хоче висловитися з приводу сьогоднішнього? Офіційно зв'язатися з там чи федерація, чи яке об'єднання це і суди малої авіації. Можливо, з ними поспілкуватися, як із того, що є там, або після ремонту, що вони можуть, чи ми можемо бути цікаві. Вони назад перед тим, як вони ще руками це мали зайти. Вони готові, вони розглядають всі, бо треба щось показати. Ми нічого не маємо, щоб показати. Окрім бумаги, крім програми, що немає. Я маю на увазі, хоча б з ними мати якісь попередні, щоб будуть вони якісь чи приземлятися, чи стартувати звідси. Хоча б якісь там 10 тисяч. Вибачте, я не хочу, ви знаєте, коли ми поїхали в Київ і нас там зустріли нормально, тому що коли домовились фахівці, спеціалісти, ми стали домовились. Друге, третє, приїхали звідти з піднесенням, бігом програму заходів, і все. І сьогодні за 125 тисяч була як з березня місяць. Вже, слава Богу, буде листопад. Всі хочуть дати цифри, а що ви її взяти цифри? Всі хочуть прив'язатись до цифри, хто її намалює? А щоб хтось намалював, давайте заплатимо гроші. Давайте резюмуємо, що ми на 21 число маємо отримати. Ігор Анатолійович, може ви хочете висловити свою думку, свої побажання, своє бачення? Поки таке сумно. Тільки інформації нам потрібно для того, щоб щось зрозуміти, куди рухатись. То, що ми написали, я записав, то, що ми будемо очікувати 21 числа інформацію, тоді вже можна більш конкретно робити. Ну, поки перше, мені враження, що якщо робити аеропорт, то робити його, напевно, на третій клас, хоча б на другий клас і такі. Бо третій клас, я так думаю, це, напевно, ті самі державні можна організувати, так. Вони будуть літати у нас по області, нікуди далі не треба. Організуємо туристичний екскурс в Кам'янець, яка Меджибош, навколо Хмельницька, і буде до прибутку аеропорту повернутися, повертати собі гроші. Тому нам треба щось більше. Державні самої пропозиції. Третій клас до 2000 кілометрів далі. Ну, я ж кажу, що мало. Це не середній магістраль, це перший магістраль. Якщо виходити, то хоча б на другий. Бо в іншому випадку, мені кажеться, воно мало ефективне. Якщо вже буде більше інформації, я думаю, 21 числа тоді можна буде робити якісь виходи. А виходити, щось складатися більше, можна було і більше заробляти, і мати сенс. Але прохання єдине, не знаю, буде до 21-го, я все розумію, треба вже писати сьогодні пропозиції про виділення цих 3 мільйонів, тому що ми можемо і засідати, і балакати, але кожен день сьогодні йде рахування всіма службами за несвоєчасну сплату податків. Якщо ми говоримо сьогодні там за охранника, за бухгалтера, це все правильно. Якщо ми не погасимо борги повністю підприємства і не вийдемо сьогодні на нульову стадію, хоча б не нараховуватися, пені нарахуються, ми тіло основного бога погасили, а пені штрафи.
все-таки розглянути питання про погашення всіх бойових зобов'язань. Напевно, врахувати штат, який би треба було прийняти на новий. Новий директор просто не прийде, мабуть, на такі борги. Ну, от, навіть елементарно починати, ви правильно, завтра 125 тисяч.